Слава Україні, смерть ворогам. Ми знаходимося на площі в Києві, де стоїть ялинка. Зараз ми проїдемось експресом і швидко покажемо основні фотозони, які тут знаходяться. Поїхали, тюх-тюх. Перша локація – олень на санях. Друга локація – дракон. Тут дуже людно, всі хочуть сфоткатись з драконом. Отже, це годинник, який показує біля 12. Біля нього стоять подарунки. І теж одна сама з людних локацій – це йолочки. Та сама і піде в йолочки. Типа сніг лежить, такі рамочки. Фоторамочки. Людей багато. А якщо хочете побачити обзор ялинки, яка тут стоїть, появилася рамочка, зараз перейдіть по ній.